Усім доброго дня. Сьогодні у нас карта з Гіперіоном. І граємо ми в 4 команди на рандомі. Так, нам попалася Франція. У нас 15 хвилин миру і 5К ресурсів. Так, і нас нашим союзником, на жаль, розкинуло. Тим часом ми вже добудовуємо другий міський центр за Францією. Також склад і млин. Це в нас, по-моєму, теж перша ще раз ми граємо за Францію. І все робимо по класиці. Зразу будуємо риночок, щоб наторгувати на ще один міський центр. Так, трошки збавимо звук, бо щось аж вуха дзвенить. Так, і міняємо вугілля на дерево, повністю все, і трошки желіза і золото на камінь. Так, і нам достатньо на третій міський центр. І давайте зразу побудуємо кузню. Бо часу у нас небагато. Те, що ми в кутику, це добре, але теж наш союзник Бог знаде. Це погано. Якщо так усіх порозкидало, тоді питань немає. Якщо не порозкидало, то він це опиниться просто між двома вогнями. І його, скажімо так, будуть зносити. Нам не можна союзника втрачати. Так, у нас тут 4 команди. Якщо доволі сильно буде плачевно. А сидіти в кутику якось одному не буде інтересно, бо всі полишаться по двоє і просто будуть вибивати. Так, давайте візьмемо це вугілля. І заодно ще карту розсвітлимо. Так, і давайте наших мушкетерів зразу на розвідку пошлемо вправо-вліво, де тільки можна. Так, і нам бракує харчів. Трошки прикупимо і давайте зразу будемо прокачувати 2 золотих. В принципі, нам вистачає ресурсів на це. Хоча ми ще не здобули четвертої золотої. Так, бачимо вже кордон. Так, бачимо шпіона ворожого. Нема чого тут сидіти на кордоні. Так, і давайте шукати об'єм. Ми здобули чверті золотом. Але гадайте, що нам бракує каменю на нього. Так, четверте золото є. Два в нас вже прокачаних. Так, ну карта у нас наскільки маленька, що це просто жах. Ми просто в тому кутику, як ті партизани, будемо сидіти. Ну, давайте беремо желізо, будемо підрозвивати. І купляємо харчі. Так, і нам треба ще оцю розвинути шахту. Так, і граємо, якщо не помиляюся, без захоплення селян. І давайте зразу академку, шановні. Академку. Так, нам бракує харчів знову. Будемо йти в золото. Так, за європейські фракції я не дуже вмію, скажімо так, і грати. А за Україну хоча б привик. Більш-менш. Так, у нас зараз добудується академія. І давайте будемо будувати зараз ще шахти вугільні. Хоча б трошки апаємо харчі. Так, і давайте поставимо хоча б першу стайню або на дні. Давайте, може, перше йдемо ап на шахти. Подивимося, де всі шахти порозкидані. І вже відносно них. Так, також тебе на охорону. І тебе також на шахти. Так, апнемо ще раз у хавчик, але ми його одразу і заберемо всіх селян з того харчів. Так, і давайте будемо зараз якось тут будувати нашу стіну. Так, тут трошки зле буде. У майбутньому ми плануємо поставити ще кам'яну стіну. Але спочатку дерев'яну. І беремо ап на камінь. Так, і давайте все-таки поставимо нарешті стайню. І зразу давайте арт-депо. Так, ми граємо з пушками. Ще й дешевими пушками. До повного щастя чи нещастя. Так, і давайте апати далі золото. Нам трошки повезло, що у нас золото є в тилу. Дві шахти ще й зразу. І апаємо потрошки наших мушкетерів. Так, селяни пішли на золоту шахту.
Так, ми вже всі шахти наші позаймали. Так, тут у нас будується. Давайте поки що покидаємо охорону на всяк випадок. Хоча б на старт. Бо я щось думаю, що у нас гості в хаті, кажуть, будуть. Так, у нас знову харчів бракнуло. Так, ми зараз накидаємо охорони. Якщо в нас Франція є, значить Франція ще в когось є. Треба глянути, з ким ще грає Гіперіон. Я бачу, він так. І він є між двома різними командами. Так що це вже погано. Ну, наймемо цих королівських мушкетерів. Так, вони їдять золотом. Навіть не їдять, а п'ють золото. Ну, не так, як гетьмани України, але все одно. Вони добре стріляють, вони того варті. Так, давайте ще прапимо наших стрільців, вибачаюся, мушкетерів. І кидаємо наших селян на камінь. На камінь. Так, де наші камінь? Давайте ще на дерево кинемо. Так, у нас нема апу на дерево. Апу на дерево ми взяли. Як-не-як нам треба буде дерево, особливо на стайні. Так, прикупляємо трошки харчів. Так, у нас повний армагеддон твориться. 9 тисяч. Ну, давайте де поставимо в першу чергу. Так, що у нас по стіні? Стіну у нас встигають дерев'яно побудувати. Ну і на цьому, скажімо так, дякую. Так, поки ми нічого покращити не можемо. Беремо першу швидкострільність. Хоча б одна, щоб була. Йдемо ми в загальному поки непогано. Бачу, Сало і Махмед трошки відстають в розвитку. А от Веон і його союзник йдуть нога в ногу. Навіть нас переганяють частково. Ну і Філ з своїм союзником також непогано йдуть. Так що я відчуваю, що у нас будуть маленькі проблеми. Так, а він грає в Турцію, так? Десь що Туреччина або щось типу такого. І бачимо, вони вже замуровуються буквально. Ми також потрошечки почнемо замуровуватися. Навіть не повно, ми не можемо так себе дозволити виділяти стільки ресурсів. Так, ну підкова нам ще поки не світить. А от золоті шахти, я думаю, що можна було би взяти. Мідність стін поки не беремо, у нас ще толком і стін немає. Так, давайте поставимо ще один млин. І давайте зразу поставимо ще одну стайню. Так, і давайте клепати артилерію. Нам багато ресурсів піде зараз на арту. Ну, давайте візьмемо міцність будівель. Може, це також діє і на дерев'яну стіну, в теорії. Так, ну тут все зрозуміло. А нам треба змурувати кам'яну стіну, щоб нас так легко не зайшли в гості. Так, ну треба поставити собор, щоб перейти в століття. І давайте зразу їх покинемо на камінь буквально всіх. І ставимо хатки, бо у нас вже ліміт підійшов, щоб йому добре було. Так, ну мені подобаються в Франції хатки маленькі. Навіть дуже маленькі. Так, і давайте ще кинемо селян на оцей камінь, щоб дурно він не пропадав. І також візьмемо королівського мушкетера. Прокачаємо і здешевимо нашу арту. Щоб вона була і швидше робилась, і дешевша була. Так, і мабуть, що будемо робити? Давайте селян кинемо ще на нашу стіну. Ми не встигаємо її поставити. Тим більше вже мир закінчився і бачимо, Гіперіона уже гості є. Так, це якийсь просто ужас. Так, ми перенаправили селян, що виходили дуже добре. Так, і давайте прокачаємо ще вугілля. Камінь залізобетон теж знадобилося. Так, нам навіть толком немає чим помогти Гіперіону.
Так, бачимо, у нас тут собака вирішив пробити стіну з січовиками. Ну це щось явно, друже, не для тебе. Так, бачимо, у нас тут одна шахта вугільна вже може приймати, скажімо так. Так, арту ми прокачали, давайте поставимо ще одну. Так, ну, багатостволки пробуємо взяти також. Бачимо, він вирішив далі йти побігати. Він думав, що, мабуть, п'ятьма конями переможемо. Так, Гіперіона розбили. Бачимо, він відступає, так що треба буде готуватися приймати його в себе вдома. Так, і дивимося далі. Так, селяни на камінь. Нам потрібні ресурси, щоб вам добре було. Давайте ми такий проект завершимо, будівництво нашого муру такого. Так, і хай отак буде собі. Так, що нам тут зробити ще можна? Давайте трошки багатостволок. Хай одна ось ця робить багатостволок. Так, нам треба взяти підкову і за століття. І давайте ще візьмемо одну стайню побудуємо, поки є можливість така. Так, що ми можемо злити? Ва, ще вугілля треба в вагон. Так, шановні, будуємо, будуємося, будуємося. А вас давайте на хатки, щоб їх подобудовували. Ми ще не прокачали ні вугілля, ні желіза, на жаль. І давайте ще поставимо хаток, щоб потім не займатися. І поставимо ще оцей всі бік заставимо. Так, бачимо, ворожа кавалерія вийшла побігати. Нам трошки нерви, кажуть, попсувати. Да, все-таки до нас біжить. Наївний хлопець, капець. Ну, хочеться йому пробити нам стіну. І що хоч роби. Дай поставити нормальну кам'яну стіну. От оце, типу, бігання п'ятьма-сіма конями. Це є просто якийсь жах. Так, тут бачимо, у нас вже не 5, не 6 коней. У нас тут вже багато коней прийшло, скажімо так. Так, шановні. Давайте кави всі сюди. Там теж якісь прийшли турецькі воїни. Або щось типу цього. Так, і давайте прокачуємо цю кавалерію заодно. Ну, собака, не дадуть нам поставити. Вони просто зайшли і вийшли. Так, бачимо, Гіперіон є. Так, шановні. Виходимо, виходимо на поміч. Так, і зразу давайте відкриємо браму. Заходимо в гості, шановні. Як кажуть, ласкаво просимо. Так, він своїх селян запускає. Ну, маєш кусок карти, будуйся, розвивайся. Візьмемо, давайте з того всього лопату і століття перейдемо. Так, і давайте, мабуть, зараз будемо домуровувати нашу стіну. Так гарно не личить, що нам стіну пробили, а ми так і не можемо її добудувати. Ну, і буде якось так. Так, шановні, ви б нам цю дерев'яшку добудували, взагалі було би супер було. І ми, в принципі, можемо побудувати казарму 18 століття. Так що давайте вже робимо драгунів трошки інакших. 18 століття будемо робити. Та щоб вам добре було. Ну, бляха-муха, ви мене достали. Та вже би атакував якоюсь армією великою, а то атакує 20-40 коней. Що один, що другий. Ну, шановні, це якось несерйозно. Так, давайте цю браму закриємо на всяк випадок.
Так, і давайте вас на дерево кинемо. Поки Гіперіон там відбудовується, що можемо. Ми будемо старатися розвинути максимально нашу військову потугу і максимально укріпити нашу фортецю. Скажем так, на що нам хватить сил і на що нам хватить ресурсів. Так, у нас є казарма 18 століття, будемо робити єгерів. Так, і давайте прокачаємо наші трошки шахти. Так, тут теж немає. Ну нічого, зараз позакидаємо в ті, що є. Так, бачимо Гіперіона, скажем так, на його базі там зараз пішли стички інших наших супротивників, інших команд. Поки що ми туди не влазимо. Так, давайте трошки менше тих багатостволок. Я думаю, нам і цих буде достатньо. І давайте прокачаємо трошки гаубиці. Так, і давайте ми цю стінку колись домуруємо чи не домуруємо. Що нам таки будь тут прибігати всякі так і розвалювати її. Я поки що буде відкритою брама наша. І що ж, давайте укріпимо фланг башнями. Ну що ж, давайте будемо зараз думати ще за південний напрямок. Поки наші добудовують. Знов захрип. Так, закидаємо селян. Нарешті взяли ми підкову з неї, згадали. Так, і нам треба трошки ресурсів, щоб добути останню шахту залізну. Так, це є, це є. Так, сила пострілу, або давайте навіть краще було б. Так, я би хотів взяти другу швидкострільність, а нам бракує чуть-чуть вугілля. Або взяти шар. Давайте візьмемо шар. Так, всіх вільних селян на харчі. Так, і зараз ми будемо бачити карту. Бачимо, уже двох людей знесли. Бачимо, Веон там просто шаленіє. І зносить супротивників, а між Веоном і нами є ще один його союзник, який назбирує ресурси. І Філ зі своїм союзником також. Мають велику орду. Навіть надто велику орду. Так, нам треба 8 тисяч золота. Або беремо другу швидкострільність. Або будемо зараз що вкачаємо. Так, ну не вкачали, значить беремо другу швидкострільність. Так, нам треба трошки каменю. Та що кинемо селян ще на камінь, щоб добували. Нам його явно маловато. Так, ну давай, доки там можна вже. Давайте купимо стільки треба нам каменю. Не будемо чекати. І будуємо другу казарму 18 століття. Так, бачимо. Веон все-таки проносить Сало і Махмеда. Чи Махмеда. Вибачаю, що неправильно говорю. Так, що у нас тут є по ресурсам? По ресурсам поки остання шахта вугільна. І давайте трошки прокачаємо башні. І нам би ще башень пасувало би поставити, навіть дуже пасувало б поставити. Так, все, у нас тут в принципі закінчили будівництво нашої стіни. Так що давайте можна поставити дерев'яну. А ви всі дружно давайте на камінь. Так, тут у нас є цей. І в принципі можна
Башень сейчас поставят трошком. Так, а вот давайте пока егерю наймем першим делом. Прокачаем их трошком. Так, 19 штук. Ну что ж, давайте еще гребем другий фланг свой. Насколько можем. Так, больше мы не можем поставить башень, на жаль. А не, можно зараз будет. Ну, бог с ним уже. Так, что у нас? Давайте еще прокачаем наших драгунів 18 століттям. Оцих хлопців, мабуть, ми все-таки обана. У нас вже перші прильоти почались. І вже починають нашу фортецю штурмувати. Ну, я тобі це пригадаю потім, шановний. Так, беремо кірку. І давайте ще трошки наторгуємо золотом. Як-ніяк. Так, багато стволики. Цього поки нам не треба. Бачимо, вже спалив пару будівель нашому союзнику. Так, і якось би його з того горбка знести. Не знаю ще як, але треба зносити по-любому. Так, у нас є один полк кавалерії драгунів. Ми їх поки занесемо в тил. Так, реально ми між двох вогнів, між двома командами. Так, і нам почали довбати стіну. Так, і давайте виставимо мушкетерів також тут. І що, у нас більше такого нічого немає. Візьмемо також мортири. І качаємо наших драгунів та єгерів. Давайте візьмемо ап на міцність наших гармат. Так, я бачу, вони відволіклися. Бо до них підходять інші армії. Так, ну мені це не особо подобається. І плюс нам треба ще закрити по центрі нашу фортецю башнями. Так, і дивіться, що робить знизу. Так, у них є Туреччина. Розовий філ, мабуть, грає Турцією. Тому давайте поставимо ще пару башеньок. Куди без них? Так, а тут Угорщина є. Угорщина також далеко стріляє собакам. Так, ми вже прокачали на максимум постріл нашим драгунам. І качаємо ще силу пострілу. Так, нам би ще одна академка явно здалася. Так, і давайте вас на камні, вас тут багато дуже є. Путаєтеся один під одним. Так, і давайте що ще можна таке прокачати. Давайте ще поставимо хаток трошки з цього боку. Якраз за стіною, може прийдеться їх спалювати. Так, бачу, він все-таки почав баталію вже не з нами. Так, ну і в підсумку вже лишилося дві команди, і наша третя, яка зажата в кутику між двома командами і між чотирма арміями, скажімо так. Ну, у нас взяти теж треба постаратися, як кажуть. Так, качаємо наших єгерів. Так, що в нас? Давайте візьмемо силу пострілу, апнемо. І продамо зараз багатеньку каменю. Так, нам взяти ще б зниження ціни мушкетом. Докачаємо нашу кавалерію. І, скажімо так, наших єгерів, само собою. Так, бачимо, вишиковуються вони потрошки. Так, поки зупинимо виробництво рандаширів.
У нас такий ліміт десь 3 тисячі населення максимум. Це зроблено для того, щоб було менше юнітів і менше були глюків. Так, нам треба золотом. Золото то і наше все. Так, пока зупинимо виробництво селян. І давайте десь тут поставимо. А де ми поставимо? Так, давайте тут зробимо собі місце. Проблема в тому, що в нас ще бракує місця. Та що вам добре було, єгеря, ходу звідси. Нам ще бракує місця, на жаль. Якби знав, що ми будемо в такому, скажімо так, місці, як п'ята точка. Так, бачимо, наш супротивник також ставив башні і ставив їх так чималенько. І ми продовжуємо будувати свою лінію оборони. Надіюся, нам не пригодиться, але час покаже. Ще попрокачуємо наші башні, щоб вони краще пуляли, коли прийде час. Так, і тут давайте також прокачали. Ці три будуються, і нам би тут ще одну, три, дві посувало поставити. Ну, хоча б одну. Ну, на одну ще у нас немає ресурсів. Так, давайте зразу будемо робити свою кавалерію. І нам треба золоця. Золото, щоб докшати нашу кавалерію повністю. Так, наші два апи на силу пострілу. І давайте, так, наші апи на харчі, не треба нього не забути. Що у нас такий ще апчик є. Так, ти пішов. Так, 16 тисяч треба нам на нову казарму. Тим часом обі команди поки нас, скажімо так, мало дати уваги. Я розумію чому. Бо якщо вони підуть своїми, скажімо так, військами до нас, одна з команд, і більшість цього війська просто в нашому, скажімо так, в нашій фортеці впаде, то інша команда просто візьме і доб'є те, що лишилося. Уже від, скажімо так, супротилежної команди. Так, ще мені така одна загадка в козаках, як це так? Стрільці пострілюють за, через кам'яну стіну. По логіці цього би не мало бути. Так, ми як ті партизани тут сидимо зараз. Поки там рішається, скажімо так, доля цього світу. І в мене ще й маленький хід конем. Скажімо так, зробити, це прокачати трошки гусарів і хоча б мати їх 100 штук, щоб захоплювати ворожу артилерію. Ну, це так, на майбутнє. Поки ми ще їх будемо прокачувати. І брати різні апи. Так, тут у нас є, це у нас є. Так, давайте трошки зробимо, або нехай буде. Хай робляться поки. Так, і в мене ще такий відрив план, і не тільки в мене, і прямо також. Поки ці дві армії воюють, послабити одну з команд. Дарити їм просто в тил. Тим більше, що башні не готові. Військо в загальному, скажімо так, зараз в полі бою. Там, як бачимо, на карті творяться страшні речі. Так, і давайте єгерів вклипаємо. І беремо всю свою орду. І йдемо зараз бити нашого ворога в одній з команд. Так, бачимо там Веон по кількості, так, площі зажимає супротивникам. Так, Веон все-таки прижав його. Хоча можна було піти допомогти добити Веону і його союзнику Філа, але тоді є варіант, що вони потім нас двох знесуть. Бо так як у нас зараз неповноцінних, скажімо так, два ігрока. Мій союзник мусить виживати на харчах і добувних ресурсах. Так, Вегон все-таки прижав трошки супротивником.
Ну, пронаймні військову частину теж напряжав. Так, і давайте будемо зараз рухатись. Бачимо, Гіперіон пішов з нами. Так, качаємо наших гусарів. Так, а чому ці хатки ніхто не поставить? Щоб вам добре було. Так, як бачите, там вони прижимають наших іншу команду. А тим часом йдемо зажимати його селищем. Так, бачимо, на мене він же трошки злиться. Ну, в принципі, є йому чого йому злитися. І бачимо, вони щось там, мабуть, будуть вертатися. Ну і цим набігом, скажімо, ми Філа і його союзникам вберегли від поразки. Бо ворожа армія, бачимо, потрошки починає вертатися. Я не розумію, що тут робить Філові військам. У вас там, по ідеї, своїх проблем хватає. Ну, ви ще вирішили трошки тут ще нам напакостити. Так, давайте, шановні, рвемо. Тим більше це ж і Угорщина. Точно рвемо. Бачимо, він свою армію розгорнув і пішов повним наступом на нас. Ми Угорщину позичимо, але я сподіваюся, що у нас буде і час, а саме головне місце, щоб її розвивати, щоб їм добре було. Так, давайте якось ось тут встанемо на горбочку. Тим більше тут і артилерія є. Так, тільки непонятно, як її поставити. Так, бачимо, вже обі армії вернулися. Так, і будемо трошки спалювати. Спалювати все, що можна і не можна. Так, це ми теж спалимо. Спалимо. Так, яким він таким грає, мені цікаво. Веон. Щось було похоже вроді би на Голландію, ну менше з тим, зараз нам не до цього. Так, ну там трошки загине військ, то нічого страшного. Так що давайте. Ого, у нас тут таки всунеться орда Веонова. Так, давайте ми ці башні знесемо. І в нас там ще є інша артилерія. Так, бачимо, тут повний треш твориться. Так, селян ми не відпускали. Вони самі пішли. Як самі? Мабуть, захопили разом з військами його. Так, наші драгони почали бій. Так, у нас тут патрони на закінченню. Вони мене явно люблять закінчуватися, на жаль. І першу хвилю ми відбили, а от другу навряд чи відб'ємо. Тим бачимо, що там Веона, не знаю, скільки в нього націй є. Ну явно багато. Так, і давайте ми ще цих селян доб'ємо йому. Так, вас, шановні, нам не потрібно. Так, поки ми тут воюємо, я бачимо, наші вороги нижче вже трошки відновлюються. Так, давайте на цю грінчу закріпимося. Шановні, що ви не можете ніяк тих башень добити, щоб вам добре було. Бачите, вже ворожа арта під'їжджає до нас. Що не дуже добре. І в принципі Веон вже повністю відбив базу свого союзника. Так, і нас там по факту вже нічого не лишилося. Нас просто змели. Так, ми вже на максимум прокачали наших єгерів. І давайте силу посту, наш там є лише все один ап, який в принципі ми вже мали взяти. Ну щось пішло, як кажуть, не так. Так, і нас тепер почали розстрілювати його пушки. Ну, само собою, що він злиться на те, що ми його трошки пронесли. Як пронесли, спалили майже все йому село. І тепер бачимо, вони на нас трошки, він його союзник. Трошки злі, бо почали нас парити куди тільки можна і не можна.
Так, ну давайте якось будемо пробувати. Так, бляха-муха, не то взяли. Мали вибрати лише піхоту, вибрали всіх, щоб йшли вперед. Так, шановні, стоп, стопе. Так, повний бардак. Ну, другу націю розвивати можна лише для того, щоб мати більше арти. Та й пам'ятаєте, в мене був бій, коли в мене було 40 пушок в одному з полків. Так, ну все, нас тут на горі таки прижали. І нас тут таки все-таки доб'ють. Тому давайте ми свою арту знищимо. Як-не-як. Так, Гіперіон, я бачу, забирає селян своїх. Так, коли ще й треба, не можна вибрати цього. Як це називається? Воріт. Так, і бачимо до гості на мості. Так, треба браму закрити, щоб зараз до хати не зайшло. Та йоперний. Так, закрили ми. Один кінь нам не такий великий супротив. Качаємо наші башні, поки можемо. І бачимо тепер Віона, і не тільки вся увага скута іменно до нас. Давайте трошки перешикуємося. Так. Кавалерія. Атака ти кавалерія. Давайте візьмемо остатній ап на силу пострілу. Так, наша стіна, скажімо так, переживає не кращі свої часи. Ну, там арти просто лупить безмежно по ній, тому це можна легко зрозуміти. Так, стоп. Мене тих поставили собак. Цих поставимо вперед, а стрільців. Ну, цих ми вже так не робимо. А мушкетерів з цього флангу. Давайте нам треба, щоб вхлопати швиденько арту, тоді ми можемо їх стримати. Інакше просто без шансів. Так, у нас поки 5 пушок. Ні, вже 8 пушок маємо. Ну що ж, давайте клепати їх. Так, поставимо ще одну казарму і ще одне арт-депо. І чекаємо своїх гостей. Ну, в підсумку ми врятували Філа і його союзникам. Може, нам може трошки врятуватися. Ну, це так звучить дуже оптимістично і малонадійно. Так, ще плюс 3 пушки. Давайте, давайте, клепаємося. Як бачимо, все-таки Філ, мабуть, вирішив подякувати. І пішов наступом на село його. Ну, в принципі, з іншої сторони, так. Якщо, допустимо, Віон би знищив нашу іншу команду, лишився би я з Гіперіоном в одній фортеці, і він своїм союзником на великих базах. Ну, це для нас не дуже вигідно було б, якщо чесно. Так, у нас плюс 3 пушки знову. Так, ну що, це добре. Тепер треба клепати пушки. Так, ми не взяли мішки. Казав не забути і забув. Так, у нас ліміт, бачимо, недосяжний поки. Качаємо нашу артилерію. Ну, полки не знають, що будемо робити. Бачимо наш супротивник, якому ми трошки лишили в гості в село. Жаліться, що в нього немає ресурсів. Ну, бо хто їх знистив? Ну, я думаю, ви знаєте. І в нього з цим справи дуже погані, бо в нього армія хлопається там, а от утримувати цю армію доволі зараз важкувато буде. Так, давайте, може, трошки попробуємо щось розвинути за Угорщину. При тому, що у нас мінімум місця. Так, а де поставити ще одну казарму? Ну нема де. Хоч вбийся. Ну, будемо ставити її близько до фронту. Це погана думка по одному питанню, що її можуть вліпити з мортир. Так, у нас є вже 20-30 пушок майже. І давайте попробуємо встрілити зі свого боку. Так, давайте трошки розширимо прохід. Як-не-як, по одній причині.
Потом также все підбито на максимум майже було. І будемо зараз пробувати клепати своєю артилерією. Що у нас теж артилерія є, не тільки дубі можна по нам бити, і дубі за нічого не буде. Бачимо Філ і своїм союзником щось пробує там робити якісь мутки на півдні карти. Непонятно які, але хай роблять. Так, все нам більше Угорщини не потрібно. Так, а що нам треба? Нам потрібно поставити ще один угорський центр. І ми, на жаль, знову спіткнулися з тою бідою, що ми не можемо поставити буквально нічого. Так, от поставимо. Хоча ми в тій казармі навіть війська і робити і не будемо. Так, давайте по кавалерії робимо прильот маленький. Ой, як гарно прилетіло. Так, і давайте. Що візьмемо? Візьмемо поки нічого. З того всього. Бачимо, наша арта краща, ніж його. Бо більше в нього втрат. І наша арта буде просто максимально стріляти їм. А ми тим часом будемо трошки покращувати наші захисні спроможності нашої фортеці. Я б вже залюбки з тої фортеці вийшов і кудись пішов би воювати. Я чую, ми тільки вийдемо і нас просто розмажуть. Як розмажуть? Нас просто зітруть. Просто і безцеремонно. Так, що ми маємо? Візьмемо ще цей ап. І давайте будемо робити трошки гаубиці. Не знаю, наскільки багато нас хватить. Ну, будемо робити. Так, що ми тут таке ще можемо апнути? Ну, кам'яна стіна нас доволі, скажімо так, спасла. Добряче. Так, і давайте будемо трошки щось апати. Я би ще одну поставив казарму, але давайте поки апнемо золотом. Вона і вугілля заодно, бо бачимо, у нас з вугіллям трошки проблеми. Так, і що, давайте, можливо, ще раз апнемо золоті шахти. І ще раз вугільну. Візьмемо поки палаш. Ми ще пам'ятаємо про нашу ідею, як робити з нашими ворогами. Так, і поки що у нас ресурси поки на цьому стопе. Так, і вони всі пішли на іншу команду. Ну, там бачимо гренадерів, війська просто вогонь, скільки є. Давайте ту пушку додаємо, щоб було вже парна кількість. Так, і нам треба щось робити. Ну, що зробиш? Так, трошки підісравяємо. Але це було про за одного моменту, це суто для виживання. І поки частково ворожа армія рушила на інший бік. Так, Ігорю ми своїх лишимо. Це є захист нашої фортеці, скажімо так. Підемо добивати союзникам. Так, бачу, він зрозумів, що ми до нього в гості йдемо. Але собака зараз це ще вернеться до повного нещастя нашого. Так, селяни, ви куди? Щоб вам добре було. А тут маса селян йде, 60 штук, ви що, здуріли? Собака і не вертається, головне. Вони хотіли послухатись, значить з вами буде геноцид. Так, і він, мабуть, скоріше всього вже лівнув. Так, оце цікаво. Давайте трошки зробимо гренадерів. Так, ми заставили все-таки Веонового союзника вийти зі гри. І Веон, бачимо, вертається. Ну, мабуть, йому, скажімо так, доволі
зленьком на це все дивиться він. Як-ніяк ми спалили його союзником. Так, ну це все понятно. Нам би попробувати якось зайти в Веона в село. Взагалі було би супер. Так, Веон відступає, бо ми зажимаємо його між двома арміями. З одного боку Філ своїм союзником, а з іншого боку ми. Але бачимо, основна, скажімо так, армія Веона йде все-таки на нас. Ну що, попробуємо пробити йому стіну. Хоча це така собі ідея, чесно кажучи. Так, і бачимо, тут нам вже Веон все-таки відтягує. Так, треба подивитися, з ким Веон грає. Так, де наша арта? Та арта має нам порішати ситуацію. Так, бачимо, він відступив і збирає війська в купу. Так, тепер зараз буде непонятки будуть трошки. Так, я тут браму відкрию. Поки. Так, бачу, тут навіть Веон вже з селянами йшов в атаку, щоб втриматись. Так, давайте ми трошки перешикуємося зараз. Так. І давайте трошки зробимо гусарів. Так, як казав, зробимо гусарів трошечки. Так, у нас тут потрошка все клепається. Так, і бачимо, Веон, здається, рушив на нас. І нам би явно пасувало б оту стіну собака замурувати її. Так, Веон все-таки пішов на нас. І нас, скажімо так, меншість тут є, на жаль. Так що будемо керувати просто артилерією. Беремо лікування. Та в нього теж є арта. Щоб їм добре було. Їх не так багато, як здається, на карті. А в нас просто менше стрільщиків. Взяли би ми єгерів з нашої фортеці, може би навіть оцю армію перебили. Але є одне але. Два супротивника нижче. Так, ми свою артилерію поки складемо на лопатки. І бачимо, наш маленький диверсійний отрядик не витримав. Так, нам треба робити нову арту. Так, робимо пушки. Це якийсь жах, це затягується гра вже. Треба було брати команди 4 на 4, ми б, я думаю, вже б завершили битву. А тут ще невідомо, хто кого. Щоб вам добре було, шановні. Так, в нас, на жаль, арти тепер маленько є. І бачимо, ворожа армія пішла в контрнаступ на наші позиції. Ну що ж, шановний, я тобі зараз не позавідую. Ця армія твоя точно програє. Не дурно я тримав резерв. Так, а тут такий резерв непоганий. Також, шановні, в атаку. Так, а вас ми тримаємо. У нас, скажімо так, чорний пояс порятунку. Так, бачимо, зливається його армія. Так, тут давайте ми браму закриємо від непроханих гостей. Так, і бачимо, заходимо ми доволі непогано. Якщо б зараз Філ своїм союзником пішли на базу Веона, то, скажімо так, були б рівні шанси, що в одних, що в других. Так, цю битву ми відбили. Так, по нам ще щось прилітає. Та щоб тобі добре було. Навіть з другого боку б'ють. Так, карта
Давай-ка ти підтягуватись нижчим. Там все ж хаша башні стримують їх. Ну, не стримують, бо вже впала, скажімо так, наша стіна. Значить, в нього гренадери прокачані, щоб їм добре було. Так, цю кавалерію ми поки заберемо. І що ж, мої юні, хорошенькі єгері, уся надія на вас. А зараз ми ще поки артилерію влупимо. Ой, як гарно прилетіло. І скільки їх забрало зразу. Так, із двох боків Філ вирішив нас атакувати. Так, там трошки, надіюсь, Гіперіон нам трошки своєю артою поможе. Ну і плюс башні. Башні, бачимо, нормально тащать наші. Так, тут башеньки все протащили. Вообще супер. Обана. Так, щось це мені не подобається особливо. Так, бачимо, в них тут стоять пушки. В принципі, можна було б забігти. Ну і там в Гіперіона трошки гостей назбиралося, шановний, якщо щось. Так, де наша кавалерія? Ось для чого я її робив, я вам зараз покажу. Дуже, скажімо так, показово покажу. От, коли маєте артилерію, треба за нею слідкувати. Так, ми гаубиці захопили. Ми захопили пушки. Так, і давайте перейдемо по шахтах. Бо це просто буде феєрично. Втрата з його боку. А цим і по піхоті пальнемо. О, ще й по драгунах попали. Файно, файно. Супер просто. Надіюсь, в тих шахтах було багато селян. Так, давайте, може, передамо ресурсів нашому союзнику. Так, мене обізвали пісюном. Ну, шахти треба розбомбити було. Так, ми передали 20 тисяч золота Гіперіону. Так, і що наші пушки достануть? Ні. Так, ну що, одну арту ми підбили. Так, не розумію, чому я відправив селян вперед. Так, і бачимо, Веона також з двох боків, скажімо так, рухають. З одного боку ми, з другого боку Філа союзник. Ну, ми йому зробили мінус половину золотом в плані в шахтах, але не в плані, можливо, селян. Я думаю, що інші такі доволі, скажімо так, хороші шахти він тримає десь там в себе в тилу. Так, в нас немає селян на харчах. Хлопці, що ви думаєте? Точніше, про що ви думаєте? Так, давайте будемо пробувати замуруватися. Це ж якась енна спроба замурувати стіну. Просто якийсь жах. Так, давайте будемо наймати селян. На це так ще до ліміту косарь майже. І покращимо наше золото. Золоті наші запаси. Так, і прокачати би я хотів на максимум ці дві золоті шахти. По одній простій причині. Так, нам бракує харчів для прокачки шахт. Ну, давайте візьмемо ще трошки так качнемо. І давайте зберемо селян на своє місце. Так, можемо побудувати ще одну стайню. Так, ну, по суті, тепер вийшло, що ми воюємо всі проти всіх. Команда на півдні б'є нас і рейдить Веона. Веон б'є нас і пробував раніше йти ще на Філа, його союзника, але тепер зосередився тільки на нас. Так що це буде важка карта. Хотілося її пошвидше б завершити, ну зараз подивимося, що з цього вийде. Карта просто вогонь. Так, давайте, мабуть. Так, тут щось робиться непонятне що. Так, що це за дядько тут бігає? Так, бачимо, куліш зайшов. І він буде, скажімо так, грати поки в Counter-Strike. CSGO. Так, наша стіна знову, скажімо так, впала.
так толком і не побудувавшись, щоб їм добре було. Так, куриш таке CSGO засів, ну засідай, що засідай. Не хотів з нами в козаки поіграти. Може і добре, може і зле. А чому добре? Його тут вже бомбило на такій довгій карті. Так, у нас там знову прильоти є. На жаль, на південному боці. Так, давайте ми сховаємо швидку кавалерію. І в мене зараз є два варіанти. Робити гусарів і просто зарейдити супротивника кількістю. Або робити драгунів і точно знати, що я відіб'юсь. Ну, беремо, скажімо так, варіант який 100%. Так, ще би нам трошки качнути з того всього. Так, бачимо, Гіперіона просто селян мільйон. Так, наша стіна хоча б на одному боці домурується нарешті. Так, нам би ще кинути трохи сасен кинути. Ну, штук 9, ну, дай буде 9. Так, і що нам тут зробити ще такого можна? Давайте ми, мабуть, оці хати будемо спалювати. Поясню чому. Нам треба поставити казарми подальше від стін. По суті наших стін. Щоб не було такого, що... Ага. Так, бачимо, на південній частині у нас тут знову ворожа армія прийшла в гості. Я би казав Веону зробити хід конем, розбити оцих двох на півдні. Ого, скільки там гренадерів йде. Це щось явно, шановні, дуже багато. Так, і давайте трошки покинемо сюди ще єгерів. І наша арта. Так, як бачу, вони пробили невелику диру в стіні. Наша арта їхніх гренадерів просто порве. Так, собака. Бачимо, вже йдуть, прилітає по нашій казармі 18 століття. Ну що ж, кинемо трошки сюди ще селян. Так, і можливо, давайте, якщо вийде, зараз підторгуємо трошки на другу золоту шахту. Так, ну, казарма у нас поки ще дорогенька доволі. Так, і нам тут трошечки прилітає. Хочемо ми цього чи не хочемо. Так, селян, давайте на лікування, на будівництво. Так, і нам би поставитися на передову пушки і шмалити також. Так, а ми ще нам прилітає ще по нашій стіні. Тому зараз, можливо, ми її і впальнемо цю стіну. Так, бачимо, хтось там забирає свою артилерію. Мабуть, минулий раз, коли ми своїми, скажімо так. Так, і ці хатки, мабуть, я буду спалювати сам. Через те, що вони мішають мені як-не-як. Так, у нас мінус башня. Так, давайте ми це поспалюємо по одній простій причині, щоб мати місце, щоб розвернути свою арту. Так, і в мене ще виявився маленький план. Постріляти трошки побільше, скажімо так, по максимуму. Так, давайте, мабуть, ще поки не будемо робити з цього всього. Постріляємо максимум військ біля пушок і вженемося сюди гусарами нашими. Так, мінус шахта. А що ти думав? Бачимо, ці золоті шахти він вже не відбудовує. І в нього пішла маса. Так, забираємо свою артилерію звідси подалі. Так, мабуть, ми цю казарму все-таки не врятуємо, на жаль. Хочемо цього чи не хочемо, і нас вперли саме в ліміт. Так, ворожа армія наступає на п'ятки нашої артилерії. Ой, як влучно прилетіло. Можна ще було цей кутик сніг було підірвати би. Трошки би загинуло більше, а так вони всі в купці йдуть. Так, і давайте будемо зараз спробувати щось зробити. Так, ну пішла маленька частина від його армії.
тому ми справимося з ними легкістю. Так, і у мене все-таки не полишає ідея зробити оцей хід коням, що я казав. Так, давайте, шановні, будуємо. Так, бачимо, армії там просто на мільйони. Він забрав своїх стрільщиків. Так, шановні, давайте, мабуть, поставимо ще одну казарму. Так, тут все. Ну і що, давайте будемо брати селян звідси з каменем. І всіх в шахту вугілля також треба прокачати нам. Так, щось там Гіперіона коментують. Так, і тут є ще місце на ще одну казарму. Так що, якщо її доб'ють, поставимо її з того боку. Так, ми трошки знищимо свою ж стіну. Поясню для чого. Вона вже так і так майже не жива, скажімо, та стіна. Вона вже так дише через раз. І давайте будемо зараз це все робити трошки так смішненько, кумедно. Так, бачимо, тут у нас просто баталії пішли. Так, ого, підсувається. Так, що ми поки що нікуди своїми хлопцями не побіжимо, а покращимо поки оці три башні. Ну, я би на їхньому місці, поки башні за стіною не розбив, я би в гості не заходив. Так, а що там у нас Веон? У нього там якісь стички робляться з союзником Філа на Гіперіона базі, скажімо так. Так, шановні, треба вас якось трошки перешикувати. Так, шановні, бачу, тут іде збільшення військ наступальних. І щось мені здається, що у нас зараз гості прийдуть. Так, візьмемо ще цей апчик. Так, наша казарма доживає свої останні, я думаю, моменти. Так, у нас тільки 20 пушок. Боже, як це їхати Туреччиною? Скільки то війська? Йоперний театр. Ну що ж, ми поки виживаємо. Нам просто бракує місця. Якби по нашій базі постійно не прилітало нічого, це просто було би супер. Так, бачимо супротивник. Так, Веон каже, що більше 3000 не назбирає. Там його, в принципі, також. Просто виходить на півдні армія 6000, вправа Веона армія 3000 в загальному. Це якщо відкинути там всі селяни проходити за військам. І в нас з Гіперіоном 6000, не сумніваюся, що Гіперіон назбирає без ресурсів таку велику армію. Так, можемо побудувати ще одну казарму, ну треба десь в тилу будувати її. Так, ось тут, в принципі, можна було. Так, шановні, давайте хода звідси. Або давайте поставимо ще одну казарму 18 століття, як-не-як. І давайте сюди єгерів клепати. Так, бачимо, ворожа артилерія зробила ту помилку, про яку я вам казав. 25 коней нам явно хватить. Тільки не знаю, чи вони спіють добігти буквально. А, не спіють. Не вспіють. Ну, хоча б кілька штук вам впаяли артем. Так, і бачимо, там вже гренадери пішли в поміч. Ну, ми цю, скажімо так, арту знистили. І бачимо, пішов наступ. Так, мені це не подобається, бо пішов наступ з півдня Філа союзником, а з заходу пішов Веон наступ. Або він переміщає війська. Ну, тут в принципі, ми стіну замурували без одного кубіка. Так, і тут бачимо, пішла баталія. Доволі серйозна баталія. Що, йдемо в контрнаступ, а що робити? Бо ця гра вже так доволі довго
лунає. Так, у вас там 100 з чимось. Ну, пішлемо вас також не так в атаку, як для контрудару їхнього. Так, боже, тут все зривається. Скажем так, в даній грі просто артилерія рішає все. Так, давайте бачимо, яничари нас просто прижимають. І ми післали гусарів на стрільців, щоб їх звати ближнім боєм. Ненадовго, бо їх там надовго практично і немає їх стати їх. Бачимо ВО на військо. Попало під залп наших башень, які там лишилися. Так, тримаємо позицію, шановні єгеря. Поки наша артилерія пробує щось з цим зробити. Так, артати куди? Йоперний театр. Бачимо, наші єгері просто падають як мухи, тим часом вже добивають нам другу казарму 18 століття, щоб їм добре було. Так, ну артилерія переходить, бачу, з рук в руки. Але цей наступ ми зупинили, і зараз нашим резервом постараємося якось це все відбити. Ну, хоча б артилерію, хоча б і якось. Бо це просто жах. Так, яничарів ми протиснули. І тут на тобі нові сили наших вороженьків. Так, ми це в принципі також продавимо. Їх ще й багато артилерії є. І в них також єгеря є. Ну, шановні, давайте будемо пробувати якось їх притиснути тут. На щастя, наше ВОН поки зупинився, не атакує. Так, давайте, давайте, шановні. Давайте трошки назад. Тим більше ми хоча б якусь арту маємо. Так, щось там вже Філ почав матюкатися. Так, ну тут оба наша армія гренадерів Філом. Ах, щоб ти добре було. Чую, що він зараз в гості нас зайде. Так, давайте зразу впустимо драгунів 18 століття. Помешник нам просто не витримують, і в нас нема патронів. От, чесно кажучи, не думав, що у нас таке буде з патронами. Так, бачу, тут гренадерів просто багато, ще й плюс турецька піхота пішла в рух. Так, пушки ми будемо знищувати, шановні. А, не встигли всіх знищити. Бачимо гренадери, єгеря і турецька піхота. Бачимо, Гіпріон забирає селян з того всього. Так, а ми не будемо забирати, ми вже атакуємо фактично всім, чим маємо. Просто всім, чим маємо. І селянами, і пушками, і мотостволками. Так, шановні, давайте просуваємося, просуваємося. Так, станеш одно, будете йшли полікуйте трошки будівлі по дорозі. Бачимо, нас все лишило трошки драгунів. Можливо, ми зараз цим і відіб'ємо цю арту, яка нам дає нам основні проблеми нам завдає вона. Так, і давайте ще оці мортири захопіть, щоб їм добре було з цими мортирами разом. Так, бачимо, це ще не вся їхня армія. Так, вертаємося на базу, шановні. Так, що у нас тут? Єгері, на базу, шановні. Цю браву ми поки закриємо. Так, і в мене, бачимо, є артилерія Веона стоїть. І зараз я вам покажу, як погано висувати арту вперед, без нагляду лишати її. Її треба лишати або в центрі свого ж війська, або взагалі треба її тримати постійно на оці. Я сумніваюся, що він тримає зараз цю артилерію на оці. Так, і бачимо, наші гусари добігли до арти. Наше завдання 38 пушок. Ви що, гоните? І це ще практично ми не всю ще арту їхню взяли. Там ще якась була, лишилася ця одна чи дві пушки. Ну, одним словом, 40 пушок. Ви це розумієте, яка це втрата? От я втратив тоді 30 пушок з Віоном в битві. І все, і тепер я 30 пушок ніяк не можу, скажімо так, відновити. Так, у нас трошки палають будівлі, шановні.
Я б хотів, щоб їх відновили. І чим швидше, тим краще. Так, в нас каменю 0. У нас не добувається камінь. Так, а де у нас таких селян вільних є? Так, давайте ми щось напишемо. Ну, скажімо так, на моєму план битися не між собою, а іменно два, скажімо так, не з половиною третього проти них. Так, це все до одного місця, така замуровка. Щось у нас не вийшло банально. І давайте, шановні, помуруємо якусь по-людську, надіюсь, стіну. Бачимо, філосоюзник замуровує одну третю карти. Так, що у нас тут робиться по артилерії? Чорт пойми що. 6, 8, 12 пушок у нас є. Ну і на тому, скажімо так, дякую. Так, ну у нас тут розльот, скажімо так. Давайте всіх вільних селян накидаємо на харчі. І звідси вже будемо перерозподіляти. Так, і нам ще треба багатенько селян. Просто на золоту шахту. Бачимо, з півдня знову присуваються війська ворожі. І вже пішли прильоти, на жаль. І ми мусимо йти в контрнаступ, бо це вже просто невиносимо. Так, давайте зробимо січовиків. У нас нема вже гусарів. І бачимо, по нам тут непогано прилітає. Так, давайте десь подальше шикуватись, шановні. Так, і ви давайте також сюди. І ти також сюди. Так, у нас там буде точка збору. Бо до неї доволі далеко достати. І що ж, будемо зараз пробувати якось їх викорінити. Хоча в нас тут менше сили є. Я не знаю, на що ми розраховуємо, скажімо так. Ну, будемо пробувати якось просуватися. Так, шановні, давайте їх трошки їм накажемо. Османів. Так, тут ще й гаубиці є. Йоперний театр. Це просто вимотується така гра. Доволі сильно. Так, і понеслось м'ясо. Щоб вам добре було. Просто в нікуди. Так розумію, вони обоє мають Туреччину. У них просто велика кількість націй, і вони просто нас касками закидають. Просто касками. Так, ну тут прильоти бачимо артилерії наші хороші. Драгунів ми йому перекусили. Основною артилерію. І тут бачимо кавалерія. Турецька і Алжиру? Йоперний театр. Так, давайте ми це знищимо. Нам з цього користі буквально ніякої не буде. Так, артилерія. Поки мож пуляй по тих сволочах. Та де не співаємо забрати її. Тому її просто знищимо. Як бачимо, там не знаю, скільки там тої кавалерії, там може до 1000, а може менше. І є одна маленька проблемка, що ми не маємо чим її спинити, на жаль. Так, піхота. Утримуємо стрій. Вам тут трошки башня поможе. А тут давайте артилерія. Так, всі чуваки, ви вперед, давайте летіть. І давайте мечники будемо робити. Так, Гіперіон нам трошки допомагає. Так, і це, мабуть, фінал зараз буде в нас. Ми бачимо, ворожа кавалерія просто всунулася в наші ряди. І ми будемо робити списоносців, бо їх, в принципі, багато буде. Бачимо, тут артилерія кількома залпами влупила практично більшість кавалерії.
Ну і заодно зі своєї, скажімо так, казармою, ну бог з тою казармою. Казармою останньою, якщо правильно. Так, давайте, шановні, рухаємося, рухаємося, ще може витащимо зараз. Так, і бачимо, Веон пішов на південь, на наше щастя. Поки поремонтуємо свої стайні і побудуємо новий дип-центр. Так, бо цю атаку ми відбили. У нас доволі такі нормальні, скажімо так, втрати. Так, і по нам щось дуже жорстко прилітає. Де в них стоїть? Артилерія стоїть. Так, у нас мінус один, скажімо так, мінус одна казарма 18 століття. Я вирішив попалити ще хатки наші в тилу. Дивіться, куди він заїхав мортирами, собака. І бачимо, армія гренадерів лупить Веона. Так, у нас це є, давайте зразу будемо будуватися. Так, і давайте, так, тут Веон заходить. Ну, щось мені підказує, що йому зараз втиснуть. Так, небагато, але втиснуть. Так, ми захопили ворожі мортири. Я хочу зараз їх використати по їхньому власнику, перш за все. Так, бачимо, Веон просто не стягує. Відсотків 90, я бачу, що його просадять. Надіємося, що ні. Так, іди сюди. Так, золоту шахту ми навіть вже не будемо відбудовувати. Це вже без смислу. А от тут ми можемо трошки вліпити. І будемо бити ми по стайнях і казармах Франції. Так, Веона все-таки протащили. Не повністю ще, але протащили. Так, це доволі важка карта. Так, у нас є казарма 18 століття в тилу, плюс. Так, нам треба більше селян. Ну, давайте візьмемо цей ап з того всього. Ми навіть протягом цієї гри навіть лікування як такого не брали. Так, ми вже мінус одну стайню зробили супротивнику. Так, а звідки в нього Франція? Я сподіваюся, що він мене захопив селянів. А може? Так, і ми поки лупимо максимум по його стайнях. Не даючи робити йому драгунів. Так, бачимо, Веон все-таки підтягує. Їх хупері... Хуперіон, я бачу, вступив також в бій. Там, по суті, зараз три різних команди б'ються. А ми поки підстрілюємо військову міць супротивника. І будуємо ще одну казарму 17 століття. Так, давайте передамо ресурси нашому союзнику. Я щось навіть задивився. Так, ми передали чи ні? Ми передали десь щось не то. Так, глянемо, що ми тут наробили вже нашому ворогу. Ну, щось та й трошки понистили. Так, ми не передали золотом. Давай так, на 50... Тобто, ми ж камінь передаємо. Щоб тобі добре було. Я думаю, в чому справа. Так, а ну чи добіжуть наші браві коники. Таки треба гусарів. Так, бачимо, прилетіло щастям. Ага, бачимо, Веон провтикав артилерію. І тепер немає за що її буквально відбудувати. Точніше, відбувати він може, але немає в нього вже вперся в ліміт населення. Так, Гіперіона все-таки знесли. І бачимо, наші любі друзі замітили, що ми по них пуляємо. Ну, що зробиш? Так, і Віон каже, що він знову готовий до бою. А цей, розумію, там в нього кількість казарм, щоб йому добре було.
Ну, маючи базу в тилу, можна так зробити. Спору просто немає. Так, що у нас тут? Брак желіза. Так, давайте ми якось трошки так впродамося. Так, ми вже б'ємо казарми його іншої фракції. А перед тим впарили в кузню. Так, давайте артилерію підтягнемо. Так, і Веон, я бачу, знову підтягує війська. Так, ми поки з того всього відступимо. Так, мортири ми просто знешкодимо і війська свої залишки заберемо. У нас їх і так доволі малувато. Арту підтягнемо ближче на поле бою. Так, ну бачимо, у нас поки така, скажімо, нічия. Ніхто не може втримати ініціативу. Так, бачимо тут нації, йоперний театр. І в них бачимо дві стіни мурованих. Так що там не так все просто зайти в гості. Є тільки одна сторона, а тут ми мішаємо Веону, скажімо так, з півночі зібратися. Так, і у нас нема ресурсів. Ми продали все, що могли. Так, ну що з тобою робити? І будемо кидати селян зараз наново на камінь, наново на дерево. Хоча б якось це все видобувалося. Качнемо ще вугілля. І в принципі можна оце вугілля і це золото. Може потім почнемо. Вони вже зіткнулися з браком ресурсів. Що доволі погано, що ми не можемо відбудувати те, що уже так готове, скажімо так. Так, ну давайте зараз робимо якусь вирішальну битву. Бо це просто жах. Так, ага, тут млин захоплений уже Гіперіоном. Так. Давайте ми або щось продамо, навіть можна камінь трошки продати. І давайте ще раз качнемо желізом, щоб не було, що ми окупуємо його. То в чому проблема? Гіперіон просто не встиг побудувати стіни кам'яні. І до нього вони зайшли в гості просто моментально. Так, бачимо, зараз знову селяни пішли в гості. Не знаю чого. Так, у нас ліміт 3000. Давайте трошки зробимо січовиків. І бачимо, армія знову рухається в нашу сторону. Так, що у нас по арті? 26 місць душ. Ну і цього нам достатньо буде на перший раз. 4 гаубиці, ну бог з ними. Так, по нам почались прильоти. Так, що вони? А, вони там вже теж будують стіну. Максимально. Давайте ми зробимо трошки наших гусарів. І візьмемо одну шахту на максимум. Так, бачимо, прикриває він свою артилерію. Щоб їй добре було. Так, а ми давайте ось цих поставимо. На м'ясо, скажімо так, а з цього боку цих. І будемо спалювати турецьку піхоту. Можна написати Веону, хай приєднається до цієї маленької баталії. Так, ну що ж. Все, в нас, думаю, вже більше проблем з вугіллям не буде. Давайте ще раз качнемо цю шахту, і я думаю, що з желізом також. Так, у нас тут шановні гості йдуть. Небагато, але йде. Так, давайте пальнемо по цьому скупченню. Тут також ще одне скупчення є.
їх вони просто беруть кількістю. У них є багато націй, і вони швиденько можуть це все наклепати. А ми собі ось такого, на жаль, не можемо дозволити. І вони втрачають, скажімо так, біомасу, а ми втрачаємо свого роду свою еліту. Так, цього давайте не будемо будувати. Вони втрачають біомасу, а ми втрачаємо свою еліточку. Ну, з собаком. Так, щось там пробує робити Гіперіон. Якісь мутки. Так, у нас мінус одна, скажімо так, башня. І саме більша загроза, я думаю, у нас все-таки з півдня. Ну, дуже багато. Бачу, у нього там ще третє золото є. Ех, його би ще шмальнути, вообще б нам ціни не було. Так, Гіперіон вирішив атакувати рейдерською атакою. Ну, йому пасувало би мати якусь швидку кавалерію, а не та, що в нього є. Ну що, давайте, шановні. Ми трошки вам поб'ємо мортири, якщо щось, бо їх легше вбити. Так, прилітає зараз тут, де не дуже треба. Так, поставимо тут шахту одну. І все, ближче ставити, я думаю, сенсу ніякого немає. Нам так і так це все знесуть. Тут під хвіст. Так, бачимо, прилітає депо вже. Так, давайте ми назвемо лікування. Лікування, якщо правильно, відбудову. Так, наш, бачимо, наша артилерія може бути кращого, на жаль. У нас вже 16 штук стало, але мортири, дякувати Богу, ми їм пильнули. І бачимо, він все-таки зібрався силами і буде підходити до нас. Так, в нього там і Іспанія є, і Бог на що. Ну, у нас поки одна нація, бо у нас нема ніщо як. У нас є друга нація Угорщина, у нас просто немає ідеї розбудувати. Так, бачимо, пушки ми все-таки його притиснули. І тут бачимо артилерія їхня, яка має також дуже-дуже багато. І бачимо, вони розбудовують собі ще нації. Ну що ж, будемо пробувати зробити трошечки гренадерів. Так, що у нас по ресурсах? Вугілля і золото у нас тепер росте добре. Тому давайте поставимо арт-депо. Так, ми можемо ще мати Туреччину. Там, мабуть, була Гуперіона хата. Потім її захопили вороги, і потім ми її захопили вже, ніж відібрали у ворогів. Бачимо, Гіперіон пише про нову гру. Чесно, я вже сам почав нову гру, але зробити або дорогими гармати, або хоча б команда 4x4. Бо це реально важкувато буде. Я себе навіть дуже важкувато. Так, вже навіть сюди дострілюють його мортири. Ну, треба ж таке. Так, бачимо, Вегон пішов в рух. Ну, значить, і нам також треба піти в рух. Так, давайте ми вас пішлемо на смерть. Так, і у нас тут пішов двіжняк. Так, що будемо рухатись, шановні, також вперед. Так, артилерію будемо керувати. На всяк випадок, у нас тут є доволі багато військ. Більше тисячі. З яких половина це мушкетери 17 століття, а решта драгуни та єгеря. В принципі, я вважаю, це хороша армія. І пробуємо, давайте в останню атаку йдемо. Так, давайте ще напишемо, може, Веонове. Може, якщо захоче, поможе розбити їх, а не захоче, не поможе. Так, бачимо, пішли в рух.
відсотків 90, що ми їх маємо продавити тою армією. Так, наша арта відпрацювала по драгунах. Може, пам'ятаєте, я казав в інших своїх відео, що мати краще одну дві нації добре прокачані, ніж мати багато. Так, ви закидаєте касками, якщо вам дадуть це зробити. А якщо не дадуть, то ваша армія просто впаде. Так, бачимо армія гренадерів. У нас тут є артилерія. І вони так всі гарно кубку йдуть, що я думаю, що пару залпів хватимо. Ох, гарно, гарно. Так, тут ще єгеря йдуть. Ще треба залп по єгерях. Так, ми тут прорвемо по-любому. Просто по-любому прорвемо. Так, пишу з помилками. Так, ми прориваємося. І це лише тільки вступили в бій драгуни. Ще навіть не вступили всі наші війська. Так, і давайте нашу артилерію і всю артилерію ми захопили. Ми зараз просто підемо і будемо дробити. Так, мені треба з'явити нашу арту. Бачимо, знову пішла ця кавалерія, яка минулий раз нам наробила чимало лиха. Ну нічого, ми зараз також її простріляємо. Так, бачимо, союзник Філа вже покинув гру. Ну, по суті, ми вже зайшли в його село, скажімо так. Так, бачимо, Вион також має тут непогану армію. Так, Філ ще поки є. Давайте поки перешикуємо війська, щоб зараз не здибатися лоб в лоб з Віоном, бо це буде явно печально буде. Так, і все, що є, давайте сюди, на передову. Так, наша арта також сюди. І можна з артою трошки поцілити по Веону. Так, в підсумку Філ вже також здався, лишився Веон. Так, Гіперіон вийшов. Хоче, щоб я воював сам на сам з Веоном? А ні. Все-таки вийшов. Ну, хто переміг, я думаю, ви самі. Думаю, подумайте і вирішите, хто як грав. Усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Далі будуть також цікаві картки. Бачимо статистику. Цікаво, скільки я золота добув. Я добув більше мільйона золота. Ужас. Дуже довга карта була. Дякую за увагу.